16 червня з робочим візитом у Зміївській громаді перебував голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов, а також народний депутат України Павло Сушко. На порядку денному – обороноздатність громади і робочі питання, які потребують вирішення найближчим часом. Про них очільника області проінформував Зміївський міський голова Павло Голодніков. Наразі постало питання покращення умов медичного обслуговування населення у Зміївській районній лікарні, яка так і не стала опорною. Через окупацію медичні заклади Балаклії та Ізюму відтепер недосяжні для жителів громади і великої кількості внутрішньо переміщених осіб. Павло Вікторович наголосив на проблемі відсутності сучасного медичного обладнання, яке необхідне для діагностики і лікування пацієнтів. Ознайомився Олег Синігубов із реконструкцією лікарні, підприймальне і пологово-гінекологічне відділення. На жаль, з лютого ремонтні роботи заморожені, але сподіваються, що їх обов'язково відновлять, тільки-но з'явиться така можливість. Поспілкувався голова Харківської обласної військової адміністрації з внутрішньо переміщеними особами, яких розмістили в одному з комунальних закладів громади, ознайомився з умовами їх проживання, запитав про потреби. За більш ніж 100 днів війни Зміївська громада прийняла більше 15 тисяч переселенців з різних регіонів України. І сьогодні гостро стоїть питання у їх розміщенні. А тому Зміївський міський голова обговорив з Олегом Синігубовим можливість завершення реконструкції одного з об'єктів міста, який останні 10 років був законсервований. Він має два корпуси, де ступінь готовності одного з них становить 50%. Загалом проєкт розрахований на 74 квартири. Він розглядається не в тому вигляді, в якому він є зараз. Його буде видозмінено, напевно, для того, щоб він був більш ефективним, більш сучасним. І, звичайно, нас досить цікавлять і важливі для нас є безпосередньо терміни будівництва. Нереалізованим у Змієві залишається ще один об'єкт – полігон твердих побутових відходів з їх подальшою переробкою та утилізацією. До 23 лютого загальна вартість проєкту становила 187 мільйонів гривень. Зараз полігон працює на межі своїх можливостей, приймаючи тверді побутові відходи з двох громад – Слобожанської і Зміївської. Як пояснює Павло Голодніков, полігон заповнюється швидкими темпами, і якщо найближчим часом це питання не рушити з мертвої точки, сміття з двох громад дівати буде нікуди. Безпосередньо метою нашого візиту було це узгодження тих нагальних проблем, які наразі має громада у зв'язку із військовими діями, які веде наша держава, так, для того, щоб ми зрозуміли, яким чином ми можемо ще посилити обороноздатність саме цієї безпосередньо території. Після того ми побували у лікарні, побачили знову-таки ті напрямки, над якими ми маємо спільно працювати із безпосередньо керівництвом територіальної громади, для того, щоб ця лікарня надавала ще більш якісні послуги місцевому населенню. Крім того, були у переселенців, тут по цій громаді їх близько 15 тисяч, це досить велика кількість людей, і ми маємо зараз думати, яким чином ми зможемо забезпечити їх якісними умовами для проживання.